Олег Ляшко, Радикальна партія. Олександр Валентинович, у мене до вас питання. Ось указ президента, який пропонується затвердити, де передбачено 60 днів військовий стан, і немає нічого не вказано про президентські вибори. Президент сказав, що він на нашу вимогу погодився на 30 днів військового стану і на те, щоб вибори президентські були 31 березня. У мене питання, де цей указ? Покажіть нам цей указ, новий президента, який відповідно до Конституції має бути внесений до стін парламенту. Це перше питання. Друге питання. Олександр Валентинович, у указі президента зупиняються конституційні права громадян, зокрема стаття 53, кожен має право на освіту. Скажіть, будь ласка, яким чином позбавлення українців права на освіту допоможе звільненню України від російської окупації? Ви пропонуєте зупинити право на освіту, на спілкування рідною мовою, на підприємницькою діяльністю. По-моєму, ви оголошуєте війну не проти агресора, а проти українських громадян. На право жити вільно в рідній країні. От що ви робите зараз.